Весільний медяник – традиційна гастрономічна родзинка Великого Бичкова. Подекують, що вперше цей виріб згадується в записах початку ХХ століття. Таємну рецептуру досі тримають в секреті. За легендою, її прийняли від австрійських кулінарів. І медяник – це не що інше, як гуцульський різновид відомого торту «Захер». Назва медяника походить від основного інгредієнту – меду. З давніх давен його випікали лише на весілля. Це якби було побажання для молодих пар. Медяник на весілля замовляла перша кума, ну, тобто свідок. Замовлялися три медяники. Один для молодих, один лишали в церкві і один лишали на згадку. Ну, всі медяники, вони освячувалися, і зараз така традиція, що з медяником ідуть і в церкву, і на розпис. Медяник має бути всюди. За традицією, молоді на весіллі ламали медяник навпіл. У кого більша частина, той довше житиме. Та щоб не було образ, кухарки хитро підпилювали виріб точно посередині. З плином часу з весільного оберегу медяник перетворився на солодку візитівку селища. Не кожна господиня може його виготовити. Однією з небагатьох майстринь, яка досконало вивчила мистецтво створення медяників, є Марія Чорій. Умілиця пригадує, починала з цукрових квітів. Випікати медяники завжди було її мрією, але вдавалося не одразу. Таємну технологію вивідала у досвідченої весільної кухарки. Так як рецепт тримається в секреті, то дуже важко було навчитися. Я десь приблизно 3 роки ходила питала, шукала, а вже коли було весілля моєї сестрички, то я вже хотіла зробити їй на весілля медяник. Так як ще за давньою традицією, то перша кума не мала купити, а мала його спечи на весілля. Головне мед, він іде як консервант. Потім йдуть різні спеції, так як вони надають смаку, тому що медяник дехто порівнює з пряником. Він дуже насичний такий на смак. Візерунки для медяника майстриня завжди підбирала під гуцульську вишивку гладдю. Кажуть, у них закодоване побажання для молодої сім'ї. В давнину там були свої особливості. От червоний колір мав бути обов'язково, тому що якби червоний колір захищає, люди вірили, він іде від різних зуроків, то обов'язково мав бути червоний колір. Білий колір, то ну, якби світлий колір, світла така дорога життєва, щоб було молодих, то потрібно було світлий колір, щоб був. І обов'язково має бути хрест. Тому що також він іде як оберіг, і можна побачити, на медяниках зустрічається, як так придивитися, дуже багато таких різних хрестиків. Зараз молодь іноді просять зробити медяники в кольорах весілля. Хай там як, але 2 одинакових медяників не буває. Останнім часом великобичківський смаколик став популярним як серед бичківлян, так і за межами Закарпаття. Місцеві, які виїжджають за кордон, щоб відчути себе як удома, часто замовляють цю випічку на весілля. Цінують їх і українці сусідньої Румунії. На даний момент уже і з румунської сторони, там є також великі Бичків, і там вже сім'ї українців, вони хочуть відновити ту традицію медяника, тому що вони дуже подобаються. Мед, як консервант у складі виробу, робить його придатним у їжу протягом кількох місяців. А якщо медяник правильно засушити, зберігається він і 20 років. Чеклують над шедевром 3-4 дні. Підготувати всі інгредієнти не мають настоюватися там у спеціях, щоб надавати іменно такий смак. Випікається приблизно біля 3 годин такий середній, а більший, ще більший, то треба контролювати температуру, щоб воно не підгоріло і щоб добре випікся. Потім уже зовсім також, якщо він недопечений, там смак уже зовсім не такий, як би мав бути. Потім треба надати форми, обтягнути глазурю і саме головне розмалювати. Це від 2 до 5 годин. Наразі у Великому Бичкові є з 10 майстринь, які випікають медяники. Пані Марія каже, берегині цієї давньої традиції прагнуть офіційно запатентувати медяник як автентичну гастрономічну візитівку Великого Бичкова.